із нас ходив до школи, тож всі ми пам'ятаємо своїх вчителів, які проклали для нас шлях до знань. Час плине, і наші педагоги йдуть на заслужений відпочинок, але, як часто буває, ті, хто звикли завжди бути у вирі подій, не можуть сидіти вдома, склавши руки. У 2005 році спільним зусиллям Черкаського обкому профспілки працівників освіти і науки України та управління освіти і науки облдержадміністрації було створено обласну раду ветеранів педагогічної праці, перед якою поставлено завдання сприяти посиленню уваги до кожного ветерана освітянської галузі. Відповідні ради працюють при кожному міському, районному комітеті, раді профспілки та профспілкових комітетах вищих навчальних закладах. Доручили очолити ради справжнім ентузіастам своєї справи, які раніше, ніж інші, можуть зрозуміти своїх колег, підтримати у радісну і скрутну годину. Зв'язок ветеранів з профспілкою не переривається. На сьогодні на обліку в обласній організації профспілки понад 13 тисяч освітян-пенсіонерів. Профспілкові організації здійснюють їх соціально-економічний захист, надають матеріальну допомогу і підтримку, сприяють організації їх відпочинку та духовного розвитку. Наша профспілка працівників освіти і науки України надзвичайно уважно ставиться до наших ветеранів, які працювали і працюють на благо України, які віддали своє і віддають свої знання, своє серце нашим людям, нашим дітям, що це є золотий фонд кожного регіону і вашого Кам'янського району, зокрема. Я виявила і проголосила свою шану і повагу до вашого краю, до вашої землі, до вашої історії, до вашої освіти і до вас. Ради ветеранів при сприянні профспілкових комітетів та адміністрацій навчальних закладів проявляють увагу до тих, хто сьогодні потребує підтримки, як моральної, так і матеріальної, беруть шефство над самотніми, малозабезпеченими людьми похилого віку. Члени рад ветеранів вітають колег зі святами, ювілеями. Створено клуби за інтересами, проводяться вечори вшанування ветеранів. Ветерани-вчителі проводять велику роботу щодо патріотичного виховання підростаючого покоління. Під час зустрічей діляться своїми знаннями з молодими педагогічними працівниками та учнівською молоддю. Допомагають у створенні музеїв, кімнат бойової та трудової слави. Обком профспілки на клопотання обласної ради надає фінансову допомогу для проведення операцій та лікування тяжкохворим ветеранам освітянської галузі та профспілкового руху. Напередодні Нового року відкрила свої двері для ветеранів освітянська вітальня. На всіх рівнях піднімаємо питання про увагу до ветеранів, про їхнє пенсійне забезпечення. Ці питання саме, ви самі бачите. Влада у нас коли чує, коли не чує, і ссилається, що в нас війна. Я це ще раз підтвердила, прочитала в газеті «Освіта», що коли була Друга світова війна, то у Англії британський парламент вніс своєму президенту Черчиллю таку пропозицію, в зв'язку з тим, що йде війна, давайте скоротимо видатки на освіту. А він відповів, а ради чого ми тоді воюємо? І відмов, ради чого ми тоді воюємо? Тоді я хочу всім нам побажати, і вам, зокрема, миру у нашій країні. Нехай все-таки настане мир. Я хочу побажати, щоб ми усі були забезпечені. На початку цього року у Кам'янському будинку творчості дітей та юнацтва відбулося урочисте зібрання ветеранів педагогічної праці, присвячене 10-й річниці створення районної ради ветеранів педагогічної праці. Про історію діяльності ради ветеранів розповідали фотостенди та фотоальбоми. Освітяни уважно вдивлялися на фотографії, розміщені на стендах, ніби подумки гортали сторінки свого життя та ще довго не могли розійтися по домівках. Ділилися спогадами, співали пісень, читали вірші. Не смійте забивати учителей, вони о нас тривожаться і помнять. І в тишині задумавшихся комнат ждуть наших возвращений і вестей. Їм не вистачає цих встреч нечастих. І скільки б не минувало лет, случається учительське щастя із наших ученических побед. Мы слышим за тысячи звезд. Мы эхо
Урочисте зібрання районної ради ветеранів педагогічної праці проводив голова Кам'янської районної організації профспілки працівників освіти Олександр Шамрай. Усіх, хто серце небайдуже, вітаю вас, простей та вчителів. І хай залишиться у пам'яті майбутніх наславних і чудових людей. Уже 10 років ветеранську громаду освітян Кам'янського району, яка в своїх лавах об'єднує майже 400 осіб, незмінно очолює досвідчений організатор, мудрий педагог, чуйна і доброзичлива людина, щедра на співчуття і розуміння жінка – Валентина Автономівна Македонська. Вона завжди поспішає на роботу, завжди переймається радощами і болями своїх сивочолих колег. Валентина Македонська коротко розповіла про діяльність районної ради ветеранів педагогічної праці, подякувала всім членам ради за їхню громадську діяльність. Цього лідера реактивної жінки нічого не стоїть, не варті ми нічого, бо вона в свій такий прекрасний вік каже, що мені вже все-таки до 90, я кажу, мені все-таки до 80, а вона каже, мені до 90, тут у неї побита ключиця, тут тиск страшний, а сьогодні вона нас зібрала. Ви розумієте, що їй кажу я бравісімо. Шановні товариші, гості наші, велике свято. 10 років промайнуло, як один день. Ви пригадуєте першу нашу зустріч, коли ми вирішили створювати цей клуб ветеранів. Це було 10 років тому назад. Ви всі стали поважніші, стали красивіші. Колись ми були молоді і красиві, зараз ми тільки красиві. Так що пройшло время, прийшов час, і сплине, як руки, як вода збіжить. А пам'ять наша залишається, залишається про наших друзів. Ті, що починали цей клуб, їх вже немає, ми згадаємо їх. А я хочу сказати, що починається січнем 2006 року. Викликали мене, я не знаю, Олексій Іванович, кому прийшла ця ідея. Викликали мене сюди і кажуть, це як хочете. По всіх районах вже є такі ради, працюють, люди збираються, згадують, щось роблять. Творчо працюють, і в нас треба. Я не знаю, чи вони, я не знаю, це вулиці вам не знає, чого. Юрій Миколаївич каже, та ні, ми подумали, та це македонський, воно підходить. Ну, ладно. Ну і на першу нараду їду я. Олександр, Юрій Миколаївич і Олексій Іванович, я записувала слово в слово те, що там казав. У мене є до цього часу то черновик, я все записала, що говорили, я слухала. Як же, що мене чекає, клуб зібрати ветеранів, зібрати, а що робити? Це ж зібрати так, це не так просто, ну а ще щось робити ще треба. Я все вислухала. І вже ці 10 років, що нам удавалося, ми виконували оті, ну якби, заповіди нам і виступали багато, вже були ветеранські ради в Смілі, в Корсу-Черченківському. Я слухала, що люди роблять. Ну, основне, що тій Ольга Дем'янівна сказала, це турбота про ветерана. Не забудьте про ветерана. І оце ми ці 10 років так і крокуємо, не забуваємо за своїх ветеранів. Зі словами глибокої вдячності за невтомну працю на освітянській ниві до присутніх звернулися виконуючі обов'язки голови Кам'янської районної державної адміністрації Богдан Солошенко та секретар міської ради Андрій Лєшкан. Вони побажали всім довгих років життя і запевнили, що районна і міська влада будуть підтримувати ветеранів, надаватимуть допомогу у вирішенні їхніх проблем. Фундаментом будь-якої країни – це, звичайно, є освіта. Фундаментом освіти це є от саме такий колектив, який збирався сьогодні. Вчителі, які, знаєте, не словом, а ділом, які віддавали частину свого життя, частину себе тим учням, які навчалися. За вашими плечима, ну, знаєте, якщо це сказати в тонах, ну це величезний об'єм тих знань, які ви на сьогодні можете передавати. За вашими плечима покоління вдячних учнів, вихованих учнів, які стали медиками, які стали лікарями, які вас поважають. Я хотів би, знову ж таки, побажати вам міцного здоров'я,
благополуччя. Звичайно, щоб держава частіше поверталась до вас лицем. І в плані пенсії, тому що я розумію, що на сьогодні ну, вони не відповідають тим дійсно реаліям, які є. Ну, я сподіваюся, що щось буде змінюватися в нашій країні. Відповідно, я хотів би вас попросити, щоб ви оті знання, які є за вашими плечима, передавали молодим, які прийшли на ваші місця, які будуть приходити. Тому що, я ж кажу, ваші знання і ваш вклад в освіту, він неоціненний. Слава всім вам! Я в тому минулому році, вже будучи присутнім на цьому святі, ще раз знову опинився на новій посаді і знову радий вас вітати, радий бачити вас всіх живими, здоровими, з усмішками на ваших обличчях. І хотів би вам побажати всім міцного здоров'я, мирного неба і міцної землі під ногами. Дуже багато вчителів, які взагалі мене навчали, свій час приходили з ними спілкуватися. Оля Анатолія сидить так, дивиться. От я і хотів би їм цей букет вручити, що воно мене навчало російській мові. Пісенним дарунком розпочали свято вихованці будинку творчості дітей та юнацтва. А змінив мене падає, а жену не йдемо. Про любов свою згадує і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці хоч на хустинці ріжемо бока. А ми українці, ми українці, доля без. Про роботу Центрального та обласного комітетів профспілки працівників освіти і науки України на сучасному етапі розповіла присутнім голова обкому профспілки Ольга Дем'янівна Жалдак та вручила нагороди. Ми з вами майже з усіма багато разів зустрічалися. Завжди Кам'янський район позначений ініціативою, творчістю, позицією і добрими справами. Така земля у вас, такий край щедрий, красивий і на природу, і на людей. І не дарма, як ви знаєте, що ваша історія дуже славна вашого краю. А те, що ваша земля народила нам народного вчителя Олександра Антоновича Захаренка, це ще раз свідчення того, що саме тут родюча земля, талановиті люди, прекрасні люди, патріоти України. Це так багато значить в усі часи і сьогодні. А ви ж у своєму районі рідному, в якому ви пропрацювали скільки, ви Золотий фонд. Я думаю, що ніхто із вас не розчарувався в тому, що ви вибрали собі таку професію. Бо кажуть, всі професії від учителя – а професія вчителя від Бога. Отож, ви вибрали таку професію, вас благословив Бог на цю роботу, і ви все своє життя працюєте на державу, на її розвиток, на її інтелект. Ви працюєте над тим, аби наші діти отримували міцні і якісні знання. І все це підтверджувалось постійно показниками в освіті у вашому районі. В цьому дуже велика заслуга, і тепер ви всі наставники молодих вчителів, порадники керівників, учасники різноманітних заходів. Ви берете участь в національно-патріотичному вихованні нашої учнівської молоді в цілому населення. Ще раз підкреслюю, ви просто золотий фонд нашої держави, ви золотий фонд освіти, ви золотий фонд вашого краю. Щиро і чесно признаюся про те, що профспілка працівників освіти і науки України, до складу якої ми входимо, дуже багато уваги приділяє нашим заслуженим людям, нашим ветеранам, які сьогодні потребують так уваги, як від держави, так і від нас.
Обласна організація профспілки 10 років тому назад, бо ви були разом з усіма районами, створила з нашої ініціативи таку районну організацію ветеранів. І від першого до останнього дня Валентина Антоновна дуже старалася, дуже працювала, аби згуртувати вас, аби подарувати вам такі радісні хвилини, як сьогодні у вас вони є. У центрі уваги нашої профспілки людина з її запитами, з її тривогами, з своїми радощами. Ми маємо таку обласну організацію, ми маємо в кожній районній організації свою організацію. Ми стараємося всіх наших ветеранів взяти на облік, скласти соціальні паспорти, подивитися, хто більше потребує допомоги, хто менше. Ми прийняли таке рішення, внески у нас ветерани не платять, бо ви в свій час платили внески, ви працювали в нашій організації. І тому на сьогоднішній день ми у такий спосіб, як тільки можемо, проявляємо увагу, захищаємо ваші духовні інтереси, запрошуємо вас на свята і проводимо з вами такі свята, надаємо матеріальні допомоги, підтримуємо в усіх ваших життєвих справах, підтримуємо ветеранів. Дозвольте сьогодні, друзі, вручити цей запашний коровай нашій почесній гості Ользі Дем'яніній за її велику працю по розвитку профспілки. Хліб. Це мене зобов'язує довго жити і ще краще служити вам. Проявляю до вас увагу і я зобов'язуюся, що всі питання, які ви перед нами будете ставити, саме ви будете відчувати нашу увагу. Дуже дякую. Урочисто і піднесено було того дня. Ветерани згадували роки минулі. Від добрих, теплих, задушевних слів на їхню адресу засяяли усмішки на густах та запалали вогники в очах. Там, де світ мене, там шумить зелені хай, зелені хай. Там полюби, як ти, мої очі сині хай, зелені хай. Своїх колег-ветеранів сердечно вітали керівники та голови профкомів навчальних закладів району. Зачаровано слухали присутні пісні та поетичні твори про учительську долю, які майстерно виконали ветерани та працівники Михайлівської загальноосвітньої школи, Михайлівської школи-інтернат, Кам'янської загальноосвітньої школи номер 1 та номер 2, дошкільного закладу «Ізумруд». Квіти та теплі слова вдячності дарували своїм вчителям і їхні випускники. Гості наші звідусюди, це усім відомі люди, вони поети та артисти, старші вчителі і методисти, заслужені відмінники освіти, ті, хто серце віддав дітям. На клубний ювілей до нас завітала гостя із Черкас. Ми всі зустріли радо так Ольгу Дем'янівну Жалдак. За чесність вашу і доброту, за працю в школі і профсоюзі уклінно кланяються вам, ваші колеги, вірні друзі. Без клубу ветеранів не буває свята. Як зберемося у клубі і дружненько всі гуртом заспіваємо ми пісню «Хороші гості за столом». Щоразу поспішають на чергове засідання свого клубу ветерани-освітяни. Кожен із них знає, що про нього тут пам'ятають, підтримають у радісну і скрутну хвилину. Можливо, десь до когось не дійшли
вибачайте нам, люди, але наша душа разом з вами. І ми хочемо, щоб наші профспілкові організації у тісному контакті з адміністраціями, Валентина Антонівна сьогодні багато разів сказала, що там, де є співпраця керівника і профспілки, там здоровий мікроклімат, там порядок, там увага до людини, і ми якби до того прагнемо. Ми хочемо забезпечити соціальне партнерство, а не соціальні потрясіння. І, в принципі, там, де отака є дружба, то там є і увага, і повага, і шана людині. Отож, наша організація обласна нараховує у своїх рядах 13 тисяч членів профспілки, людей, які знаходяться на заслуженому відпочинку. Коли ми подали до Центрального комітету свій статистичний звіт за підсумками минулого року, нам кажуть, що ви це понаписували? Ні одна область нам не передала таких даних, що це скільки ветеранів на обліку. І я кажу, ми все правильно понаписували. Ми ще, може, й мало понаписували, може, ще до когось не дописали. От, так що наш такий стиль і такий напрямок, аби кожен ветеран відчував нашу увагу, шану і наше до вас таке добре ставлення. Справа в тому, що в обласній організації 70, більше 71 тисячі членів профспілки. 1129 організацій. Це велика кількість. І тому наша мережа наших профспілкових організацій, первинних, міських, районних, повинна забезпечити нашу політику в галузі уваги до наших ветеранів, підтримки, допомоги. На державному рівні ми теж відстоюємо ваші права. Ви можете сказати, а як ви відстоїли, як у нас така пенсія, що ми не можемо за неї прожити. Разом з вами горюємо. І знайте, що без кінця йдуть звернення до президента, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до народних депутатів з поясненнями, що за таку пенсію жити людина не може, забезпечити свій прожитковий мінімум, забезпечити оплату житлово-комунальних послуг, придбати ліки, харчування, одяг і так далі. Щоб ви не думали, що ми сидимо і щасливі, що ми маємо роботу і не знаємо про ваші проблеми. Все знаємо, все озвучуємо. Я бажаю нашій Україні і вам миру, добра, благополуччя, кращого забезпечення. Все в думках ожива. Ольга Дем'янівна Жалдак народилася на Чигиринщині. Богданів край залишив у її душі особливий слід. Вона і подарувала своїм колегам пісню про найдорожче, що може бути в людини. Одвічне, як світ. І завжди хвилююче питання, з чого починається батьківщина. З маминої пісні, з батьківської хати. Все це так, проте не останнє, якщо не найперше місце належить природі, людям. Ми згадуємо наших далеких пращурів, які, як і ми, любили Україну. Наша країна – це тихі води, ясні зорі, зелені сади, білі хати, лани, золоті пшениці, розкішний вінок із рути і барвінку. Наші степи, долини, переліски, скільки тут краси, і яка вона різноманітна, яке багатство барвок, кольорів, відтінків. Про це і співається у цій пісні.